привіт, то канал Міні Трактор, то в нас саме зараз в розпродажі, по-перше, стоїть, по-друге, то самий бюджетний зараз варіант 24-ки Шифінга. Друзі, в розпродажі йде, зараз ціна була на хвилинку 4700, 4800, як в кого. Зараз 4400 з доставкою додому, повний привід. Дивіться, які краси. Друзі, одна велика перевага таких тракторів над всім, що можна взяти за таку суму, навіть більше, до 6 тисяч доларів. Не один трьохциліндровий трактор з ним не порівняється. В одній простій речі, в тяговому класі. Тому що, наприклад, взяти 244 Сутай, який стоїть 5400, 5500, тобто на штуку дорожче. Номінальна вага Сінтая іде 980 кг. Шифінг іде тонну 200, тонну 180, без грузів, виходить, не залити нічим. Тобто, бачите, тут же передні колеса 16 на 6,5, ні, на 6, заднє колесо 24 на 9,5, як в Кентаврі, як в Донфену, як в великих тракторах. Потім колесна база іде, тобто по габаритах, довжина, ширина самого трактора 1,20 м по центрах, довжина кольосної бази, тобто від переднього до заднього колеса. Він же йде по габаритах, як Кентавр, як ДВшка 244, тобто він потягне вже пух 2,25, він потягне вже косу, лісічку там чи вірокс 1,35 м, 1,25 м, він потягне вже борони 150 там 180 в залежності від ґрунту, він потягне вже фрезу 140, тобто він зробить роботи більше, ніж Сінтай, і пофіг на те, що тут ремні, а там немає ремні. Тут відіграє найбільшу перевагу вага трактора. Чим більша вага, чим більші колеса, чим більші габарити, тим трактор більше зможе потягнути відповідно. Тому такий бюджетний варіант з передком. Друзі, тут хоч і кулачна система, але тут дуже, дуже крепкий, міцний мост. Чотири коротких ремня, коробка передач шифінговська, дуже потужна. 8 на 2, 8 вперед, 2 назад. Тобто окремо вже понижено-повишено, теж як порівнювати з коробкою Сінтая. Навіть якщо таку поставити трактора ззаду порівняти, який тут іде мост, теж бачите, вже не такий не кругленький, тонкий, як Сінтай, а вже йде повноцінно, типу як в той же ДВшці, найгірше і так далі. Єдине, що тут одна швидкість вому, на тих всіх іде дві. Але на Сінтаях теж іде одна. От. І трошки він такий не такий комфортний, понятно, що торбана то один циліндр. Понятно, що робоче місце не таке комфортне, але ви знаєте, я тільки що їхав більш-менш нормально і комфортно сидіти. Сідушку, правда, треба буде перероблювати, бо вона така дерев'яна, але це мелочі. Економія майже в 1000 баксів, а якщо порівнювати його з тими тракторами, які зможуть робити ту роботу, що може робити він, то виходить економія десь 1500, 1700 доларів, якщо порівнювати з Кентавром, з ДВшкою, з Сінтаями, з Скаутами, XT244, порівнювати смислу нема, він на кожобами сипити, він його перетягне, тому що там у нас є відео на каналі, ми зробили такі перетягування, 244-й шифінг любого Сінтая перетягує за рахунок того, що він тяжче. Тому, друзі, розпродаж триває шифінгів, їх лишилося не супер много. От. Тому звертайтеся, номер телефону бачите внизу, дивіться просто, яка знову ж таки рама. Ну тут, розумієте, він такий трошки дерев'яний, він не супер комфортний, але тут багато заліза. Тут от рама іде, товщина на хвилинку, і сама рельса. Тобто тут сантиметрів 13 іде. От. Можна потяг пускати по тих рельсах. Тут вже багато заліза, тут вже надійність, вон редуктор. Передній редуктор, бачите, воно все не слабе, кардани, все зроблено на совість. Тому, друзі, звертайтеся, дуже непоганий варіант за свої гроші. Шифінг, розпродажі, доставочка безкоштовна, розрахунки, всі без предоплати, по факту отримання. Документи, всі гарантія повністю все надається. Номер телефону бачите внизу, підписуйтесь на канал, як завжди, бережіть себе. З вами був Міні Трактор Укр, гарного дня.
Пока.